Рятівники, шукачі та помічники. Собака вже давно перестав бути для людини лише другом. Ледь не щодня у цьому переконуються і запорізькі кінологи. Кажуть, щоб виховати з чотирилапого напарника, справжнього професіонала, потрібні любов та постійні тренування. На заняттях з тваринами побували наші кореспонденти. Це один із майданчиків, де запорізькі кінологи тренують своїх чотирилапих напарників. Не пропускає заняття її лейтенант поліції Ксенія разом зі своєю Нікою. Вперед! Ксенія згадує, 5 років тому, коли вперше побачила маленького спанієля, не дуже зраділа зустрічі, адже хотіла тренувати великого собаку. А от Ніка, навпаки, прагнула, щоб з усіх кінологів саме Ксенія звернула на неї увагу. Вона усіляко демонструвала це своєю поведінкою і на тренуваннях робила усе, аби сподобатися дівчині. Згодом цуценя почало показувати характер та свої здібності, а невеличкий розмір став перевагою. З нею зручно, з нею можна, можливо, зайти в автобус, зайти в літак, зайти в потяг. Це дуже зручно. Ніку тренують на пошук заборонених речовин. Вона може знайти наркотики навіть у найпотаємніших сховках. Про небезпечну знахідку сигналізує напарниці хвостом або дряпаючи лапами. Всі шукані речовини заборонені ми можемо знайти. Саме велика партія – це було 15 кілограмів марихуани. Вони були десь заховані в стогі сіна. Початком Великої війни, під час евакуації дітей з прифронтових та окупованих територій, Ніка була ще й каністерапевткою. Добра та грайлива, вона дуже підтримувала переселенців. Після цього у неї з'явилась власна сторінка в Інстаграмі та майже 2,5 тисячі підписників. Люди можуть побачити наші заняття. Тобто, як вона шукає, як вона мені сигналізує, що жодна собака в нас поліції не вживає наркотичних речовин. Вони навчаються на замінниках. Кінологом Ксенія працює вже 6 років. Каже, мріяла бути поліцейською із чотирилапим напарником. Зараз, окрім Ніки, дівчина тренує ще й піврічну вівчарку Сорбону. Це майбутня розшукова собака. Вона повинна буде шукати людей по запаховому сліду, робити вибірку речі, вибірку людини, а також затримання умовного злочинця. Кінологи кажуть, у більшості випадків собака спеціалізується на конкретному профілі. Одні навчені рятувати людей, охороняти громадський порядок або шукати злочинців. Інші винюхують наркотики, вибухівку чи зброю. Аби виховати чотирилапого професіонала, потрібно від 6 місяців до року. То якщо собаки ви не будете займатися, то через місяць, 3 місяці воно зітреться. Прежде ніж ми займаємося собаками, ми беремося за навчання тих людей, які приходять на собаками, ми дивимося в очі, і коли він зі своєю собакою спілкується, у нього очі повинні горіти. Втім, однієї дресури недостатньо. Слід любити свого вихованця та проводити з ним увесь час. Адже без цього не буде командної роботи, каже кінолог Сергій. 3-річний Оскар, якого він зараз тренує, здатен затримати будь-якого злочинця. Пошук людини з подальшим затримання – це пошук людини на місцевості відкритій, в приміщенні, затримання правопорушника в автомобілі, на автомобіль, вода, вогонь, під постріл. Відповідно, собака має реагувати та затримувати, не бояться цього. У тандемі з кінологами собаки служать 8 років. Далі у них заслужена пенсія. За 3 роки спанієль Ніка теж піде на відпочинок і зможе вільно спати на дивані вдома у Ксенії. Дівчина каже, хвостата напарниця вже давно стала членом її родини. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».